Довгоочікуваний ремонт. Ймовірно, за 2 місяці мешканці вулиці Павлика зможуть зітхнути з полегшенням, оскільки за цей час, за словами підрядників, за умов постійного фінансування їм вдасться закінчити її реконструкцію. Запланована заміна мереж, саме водопостачання, вона вже проведена на даний момент. Також передбачено влаштування лотків дощової каналізації і повністю влаштування всього полотна дорожнього і тротуарів з бруківки. В компанії, яка займається ремонтом вулиці, розповідають, завдяки брукуванню комунальні служби матимуть кращий доступ до комунікацій у разі аварій. Прийняли рішення в один рівень зробити її такою, більш пішохідною. Ясно, що транспорт буде заїжджати, але більш пішохідною. Тому тут роботи зараз проводяться. Минулого року була замінена каналізація, зроблені відповідні всі мережі, а зараз, відповідно, вона вся буде в Бруківці аж до кінця. Ну, а наступна вулиця – це вулиця Коперника, яка планується. Я не знаю, чи ми зробимо цього року повністю її, але мережі почнемо. Очільник міста каже, як тільки вирішать питання стосовно автентичної бруківки на сусідній вулиці Коперника, візьмуться за ремонт її дороги та тротуарів. Максим Вепрек, Віталій Магалатій, Телеканал 402.